Друзі, як анонсували на початку ефіру, у сьогоднішній ранок п'ятниці буде кінематографічно-музично. Я не знаю, звідки моя колега знала, що я анонсував на початку цього ефіру. Я тебе слухала. Але я говорив, що п'ятничний ефір 24 січня буде таким негласним ефіром-викриттям, ефіром популяризацією і ефіром відкриттям. Сьогодні ми у наших двох гостьових рубриках представимо вам тернополян, про яких ви точно не знали, точно не чули, ну, можливо, у вузьких колах. Це талановиті, перспективні і в майбутньому, я впевнений, популярні. Визначні і популярні так. Тернополяни. Перша гостьова рубрика сьогодні розпочнеться із актора, який є родом із Тернополя, який навчався у Тернополі, у якого тут коріння і все, що тільки може бути, але сам він свою діяльність веде поки що у Львові, але сподіваємося, вже зовсім скоро у Голлівуді чи у Києві. Мова йде про молодого студента Львівського національного університету імені Івана Франка. Можливо, вже й випускника, актора Львівського театру та актора кіно Артура Шалака. Артуре, доброго ранку. Доброго ранку. Раді тебе насправді бачити. Запросили ми тебе не випадково, тому що знаємо, що вчора, якщо я не помиляюся, стартувала в всеукраїнському прокаті стрічка, так, до якої ти маєш безпосередню причетність. Ділися, що за стрічка і як ти туди потрапив? Так, вчора насправді відбулася прем'єра нашої картини. Це є історичний екшен «Екс». Стоп, почекай, для тих, хто, можливо, не почув, так і назва фільму. Екс. Насправді це проблема, багато хто не чує назви цього фільму. Що? Екс? Екс? Кекс? Або щось таке. Або ще щось. Тобто запитують, насправді має назву «Експропріація», але, напевно, це було би ще важче, тому називають його «Ексом». Скорочено. Так. Вчора відбулася прем'єра у всіх кінотеатрах України. Сподіваюся, що вона буде доволі успішною, бо фільм вийшов доволі класний і цікавий. Щось схоже було до того вже в нашому кінематографі і вже є відзнято, але мені все одно здається, що це щось цікаве. Особлива стрічка. Так. Про що стрічка? Я знаю, що після того, коли офіційно вже виходить картина, можна говорити, можна спойлерити. Зовсім трішечки. Хоча б заради того, аби заманити глядача, для тих, хто ще вагається, хто не знаю, чи варто йти, чи не варто йти. Скажу одразу ж, вже мусите йти, тому що якщо ви з Тернополя, якщо ви тернополянин або з Тернопільської області, просто заради того, аби підтримувати молодих акторів, які починають свій шлях у кіно. Чому ще варто йти? Про що стрічка? Стрічка про реальні події на Галичині. Тобто історія дотична особливо до нас. Ще одна. Вона дотична і до всієї України, але до нас дуже сильно. Вони, події відбуваються у 1932 році. І вони є реальними. Тобто є якісь моменти, які вже дописали, які моменти додумали. Художні. Можливо, трішки художні, аби все одно нам було цікавіше. Все одно для людей, насправді, дуже-дуже класно постаралися, щоб це не було просто якесь нудне, історичне кіно, без взагалі ніякого захвату і цікавості. Тобто воно є динамічне, воно є круте, і при тому воно є правдиве у багатьох моментах. Події відбуваються у городку, вони розказують про молодих хлопців, бійців УВО і про те, як на той час на окупованій Україні з однієї сторони Росією, з іншої сторони Польщею, як вони змагалися і боролися за свою незалежність, за те, щоб називатися українцями і бути ними. Тобто повністю, не тільки десь там написати, що от ми українці формально, але хай живе Польща або хай живе Росія чи щось таке. Вони просто молоді хлопці. Це щось схоже і до хлопців, які боролися під Крутом. І до ще чогось. Хоча я не грав в тій банді. Я в мене трішки була. Ти не був тим батяром, який боровся. Я був батяром, але я за це не боровся якраз. Так, ми клас, трішки це вже були. Цікаво. Я трішки був у іншому руслі, у іншій такій течії, але насправді це цікаво. Якось так. Клас. Розкажи, будь ласка, про акторський склад і про головного режисера. Хто він? Так, головний режисер Сергій Лисенко. Це є київський режисер, який зняв багато картин за своє життя. І найголовніше, що найцікавіше, він знімав картини із Цоєм. Тобто це людина, ще яка... Ще з Віктором Цоєм, так? Так, ще з ним, з тим самим. Тобто він його відкрив ще тоді, будучи студентом Київського університету кіно і телебачення. Він зняв про нього картину, де показав його життя. Тобто це були дуже ранні роки Цоя, але це круто, що зараз була можливість попрацювати з людиною, яка була дотична ще до якихось
таких людей, про які всі знають, про які всі говорять. Акторський склад. Як говорили нам кастинг-директори і сам режисер, сам кастинг проходив на початку тільки у Києві. Вони хотіли зробити повністю фільм із київськими акторами. Mm-hmm. Весь акторський склад повинен був бути із Києва. Але ми знаємо, що у Києві більшість, на жаль, сподіваюся, що поки що, і їх вже стає менше і менше, російськомовні актори. Хоча вони навіть українці, але вони практикують російську мову, і тому їхня українська виглядає дещо такою пластмасовою. Не по-галичанськи. Інколи. Так, не по-галичанськи. Коли ми показуємо події 30-х років Галичини, то, напевно, говорити, що і дуже вимовляти все чітко і красиво, це було би дивно. Особливо, коли грають в кадрі, наприклад, селяни або ще хтось. Тому вони вирішили приїхати до Львова, і відбувався кастинг, ми пішли на кастинг. Пізніше були ще дзвінки, були проби, коли давали почитати одну роль, іншого героя, ще іншого. І пізніше був щасливий дзвінок, коли мені сказали, що тебе затверджено на роль. Приїжджаю в Київ, будемо зніматися. Яка реакція була перша? Ти стрибав, співав, танцював? Реакція була просто неймовірна, бо я не знав навіть, як реагувати на той час, бо це якось було, мені здається, або це був дуже-дуже такий ранок, або це було пізно ввечері. Угу. І я якось... Або ще не прокинувся, або ще не прокинувся, вже поволі готувався до сну. Так, або я вже трішечки так спав, і мені дзвонять і говорять, ну ми тебе вітаємо. А я думаю, ну з чим ви мене вітаєте? Пройшло вже доволі було багато часу після кастингу. Мене затвердили не одразу. Були люди, які вже давно знали, о, я знімаюсь, вони вже ходили. Ще фільму навіть не було, але вже всі знали. Друзі, я знімаюсь. У мене такого не було. Я прийшов, і коли мені сказали, це може був буквально тиждень-два перед тим, як я почав зніматися вже безпосередньо у фільмі. Тому реакція була дуже такою, це вперше і звичайно. Чи впливає на цю реакцію те, що це твій перший досвід у повнометражному кіно, чи не перший, чи можливо ми чогось не знаємо? У такому кіно, повнометражному і великому, це перший. Тобто ті роботи, які були до того часу навіть якісь у Львові, чи це якісь локальні роботи місцевих режисерів, чи це короткий метр, це є зовсім не те, коли над тобою працює і з тобою просто крок в крок працює велика компанія. Це дуже велика кількість людей, які перебувають за кадром і просто навіть понасолоджуватись отим процесом і взяти участь у процесі, це вже дуже-дуже багато вартує. Ми однозначно ще про це поговоримо, про знімальний процес, про внутрішні якісь такі моменти, але хочеться ще також згадати про те, що нехай не кидають у нас зараз камінь актори-тернополяни, які також знялися у цьому фільмі, зокрема це народний артист України В'ячеслав Хім'як, це диктор одного із наших місцевих радіо Богдан, знаю його під псевдонімом Щасливий. Богдан Шаповал. І не тільки. Тернопільська актриса Юлія Хміль також знялася у цьому кіно. Сподіваюсь, можливо, нам колись вдасться поспілкуватися з кимось із них або з усіма разом і зачепити тему фільму «Екс». Можливо, від них ще дізнатися якісь приємні такі цікаві моменти і факти. Чому? Я знаю, що кастинг відбувався також і у Тернополі. Я також був на тому кастингу. Шкода, мені не було щасливого дзвіночка, не сказали, ви пройшли. Але також знаю, що і Василь Колісник, уродженець Тернополя, актор Львівського театру Леся Курбаса, також знявся у цьому фільмі. Про сам фільм «Внутрішній процес», як я вже казав, ми запитаємося трішки пізніше. Знаємо, що ти актор театру ще, так? І AKA студент ЛНУ імені Івана Франка, так? Так. Як тобі вдається поєднувати навчання, зйомки у кіно, гру в театрі, і ще знаємо, що ти займаєшся такою цікавою діяльністю, як ведення урочистих заходів, весіль та різноманітних. Ну, доводиться акторам працювати ще й у такому жанрі. Як це встигаєш? Як це всинути? Насправді все можливо. Знаєш, як є вислів, можна і зайця навчити курити. Тому, якщо хотіти, можна всинути абсолютно все. І тим більше я роблю те, що мені подобається, і мені здається, завжди на те, що тобі подобається, ти знайдеш час. Навіть 25-ту годину у добі вона в тебе з'явиться, якщо ти робиш те, що ти любиш. І тим більше я займаюся якимись дотичними справами, тобто я не є бухгалтер до 12-ї, після 12-ї юрист, а потім ввечері граю виставу. Це все взаємопов'язане. Все є пов'язане, все є дотичним, і насправді робота в театрі, у кіно. Ну дивись, коли було кіно, звичайно, я був повністю звільнений від навчання, я був звільнений від будь-якої діяльності у театрі, бо це було досить такий тривалий період
часу, коли я просто з потягів, напевно, не виходив, а тільки Київ, Львів, Львів, Київ, або сидів там довший час, знову повертався, знову їхав туди. Коли це проходить, то в театр, ти сам розумієш, це доволі енергозатратний і часозатратний такий механізм. Процес-механізм. І в цьому механізмі, якщо ти вибиваєшся звідкись, то зразу вся робота починає трішки буксувати. Тому якось починаєш надавати пріоритети, і коли ти хочеш в якійсь роботі саме взяти участь, то вже більше приділяєш уваги цьому, ніж проведенню тої самої якоїсь події чи ще чогось. Доводиться йти на певні жертви, коли визначаєш для себе якісь пріоритетніші речі. Мене цікавить момент, який я це питання ставлю всім майже людям, які мають дотичність до кіно, які приходять у студію «Файного ранку», про сам кастинг. Тому що акторів в Україні багато, і багато тих людей, які хочуть знятися в тій чи іншій стрічці чи серіалі. Як привернути увагу режисера, як себе поводити на кастингу, аби помітили саме тебе, аби обрали саме тебе? Можливо, якісь поради ти дасиш? Насправді, це, напевно, секретом є для мене і для більшості тих, хто знімається, і навіть у кого є вже багато досвіду. Бо сказати, що потрібно стояти на голові або крутити колесо, це неправда. Так тобто не є. Лізти зі шкіри, так? Лізти зі шкіри не потрібно, бо коли я був на кастингу, я ходив на кастинги не у Тернополі, а у Львові цього фільму. І навіть коли я йду на інші кастинги, я бачу акторів, які відкривають двері, ось я вже тут, я прийшов. Цього, мені здається, цього не потрібно робити. Якщо ти маєш там бути, ти там будеш. І незалежності, те, як ти поводишся. Тому що коли актори театру, особливо нікому не в образу сказано, старшого покоління приходять на майданчик і починають зніматись, у них зразу з'являється оця театральність. Бо, на жаль, нас не настільки ще розвинуто кіно, і взагалі не так кіно, як вчитись на школа актора кіно, школа кіно. У нас немає такої школи. В принципі, на державному рівні. Є студії, і у мене в дипломі теж написано, що я актор театру і кіно, але все ж таки практики цієї бракує. Тому що коли ти приходиш на знімальний майданчик і починаєш говорити, як би тобі здається, органічно, і я би в театрі вже би так навіть не говорив, все одно тобі говорять, ні, спокійніше, давай більше тексти, проговорюй, викидай текст, викидай, прокидай його. Тому якось так. А на кастингу, мені здається, навіть більше дивляться, який ти і чи підходиш ти під цю роль. Чомусь я більш ніж впевнений у цьому. Тобто шукається типаж. Якщо типаж підходить, якщо типаж цікавий і ти підходиш під того чи іншого персонажу, то я думаю, все має вийти. Ну і якщо в тебе є якийсь талант, щоб потім, коли тобі дадуть текст, ти зможеш якось попробувати його показати і якось його оживити. Все інше, можна сказати, вміла рука режисера усієї команди знімальної може поправити, підтягнути оператора гарно, підкреслити. Знаю не щуток, що деякі режисери використовують в своїй методиці практику таку, що актор для них просто пластилін. У випадку з режисером Лисенком, він дозволяв вам простір для фантазії, дозволяв вам простір для імпровізації і власні якісь внесення на знімальний майданчик? Чи це була суто робота така механічна, от ти актор, будь ласка, роби мені, стань тут, іди сюди, говори це, відповідай так, посміхайся так. Як із цим режисером працювалося? Працювалося дуже легко, але сказати, що була якась така суцільна імпровізація або багато на це виділялося якогось часу, то ні. Цього не було, бо, кажу, працювала велика команда і знімальна зміна тривала близько 12-14 годин. Тобто якогось часу були якісь моменти, які якісь війшли в фінальну версію фільму. Якісь із тих дублей, які ми пробували щось додати або щось забрати, воно війшло. Але через те, що деякі сцени були дуже складні і не так складні по-акторськи, як, наприклад, по операторській роботі, і деякі динамічні сцени повністю була задумка, вони зняті одним кадром. Тобто є динамічна камера, де ти знаєш чітко, ти маєш зупинитись у цьому місці, певний момент ти маєш повернутись, бо в цей момент герой підставляє собі муляж
крові чи ще чогось, бо пізніше він вже має з нею з'явитись. Тому якось поімпровізувати і видати, о, пройдуся сюди, або скажу я таку фразу, недоречно було би. Так. До речі, для тих, хто бачив трейлер, для тих, хто знає, про що йдеться мова, видається одразу ж з першого погляду, що фільм доволі таки має багато спецефектів. Пострілів, бойових сцен, вибухів. Як взагалі для тебе це було новина, не новина? Побачити на знімальному майданчику, можливо, якісь постріли? Страшно, не страшно таке питання? Для мене це була новина, бо використовували револьвери, такі справді старі, які видають багато шуму. І оці механізми, які взриваються на людях, і воно зразу починає, кров взривається. Ну, насправді, навіть не те, що у кадрі тобі здається, це вже справжнім, коли ти дивишся фільм. Коли ти навіть перебуваєш ще під час знімального процесу, тобі здається, що це відбувається насправді. Тому що це надзвичайно реально, і в нас була крута просто команда, яка постаралася над цим всім, і кров, і сам вибух, момент. Якщо це все злагоджено, і пістолет вистрілює саме в той момент, коли підривають механізм, це виглядає просто нереально. Клас. Насправді, люди, які працюють в тій чи іншій сфері, майже завжди мають своїх кумирів. Що стосовно твоїх кумирів, так? На яких акторів, можливо, українських, можливо, голівудських, ти хотів би бути схожим? І чи є в тебе перелік тих фільмів, які ти переглядаєш дуже часто? Must-see. Так. Такі, що must-see, ну, напевно, навіть більше того, є фільми, які, можна сказати, їх варто подивитись, вони хороші для твоєї професії, а є щось таке дурне, яке ти дивишся колись щось, бо воно просто тобі подобається. Так. Якщо казати про кумирів, насправді, коли ти не дотичний до процесу кіно і до процесу театру, тобі здається, о, на оцю людину я би хотів бути схожий. Коли ти починаєш у цьому працювати, навіть трішки намагатися у цьому якось рухатись, розвиватись, ти бачиш, це можна взяти від цієї людини, а ось цю рису або цей момент можна взяти від іншої людини. Тому сказати, що в мене є якась конкретна людина, на яку я би хотів бути схожий або рівнятись, напевно, ні. Тому що і не знаю взагалі, чи є у цьому сенс бути кимось другим українським, як знаєте, є такий цікавий. Коли починають говорити, от український Джонні Депп, от українська Анджеліна Джолі або ще хтось. У нас є наші круті люди, круті актори, круті типажі. Для чого нам це? Вони теж звичайні люди, вони не є напівбоги. Просто вони перебувають у таких обставинах, ми у таких. Можливо, в нас колись буде ще краще, ніж в Голлівуді, і до нас будуть їхати. Ну, це вже загальнодоконаний факт, що українське кіно, воно розвивається і воно набирає своєї обрисності, якоїсь такого своєї риси характеру особливої і специфічної. Чи можеш сказати, що якийсь такий приємний фідбек був від глядачів? Ти бачив стрічку, ти знімався в ній. Чи сподобається вона принаймні західноукраїнському глядачеві тут у нас? Я думаю, вона сподобається усім, бо те, що для нас є вже нормою, для центральної України і для східної України може бути новиною. Можливо, вони не знають, що були такі події. Можливо, вони не чули про таке. Можливо, хтось чув, а хтось не чув. І той, хто не чув, це буде дуже круто відкрити саме цю сторінку нашої історії через цю картину. Бо насправді дуже гарно зроблено і дуже доступно все подано. Мені сподобалось, бо я теж не бачив. Я бачив якісь моменти, які я переозвучував пізніше, якісь сцени. Але взагалом картини я її не бачив. Я знав про що, я догадувався, те, що я бачив на майданчику, те, що пізніше, але коли це всі пазли склалися в один, це стало насправді круто і картина варта уваги. Насправді, величезно тобі дякуємо за те, що ти сьогодні до нас завітав. З нетерпінням чекаємо презентації цієї стрічки саме у Тернополі. Так, усіх тернополян, і не тільки тернополян, а й гостей міста, запрошуємо слідкувати за афішою «Файного ранку», тому що ми там повідомимо, коли ж і де відбуватиметься показ фільму, а зрештою про ті події, які відбуватимуться вже зовсім скоро, вже сьогодні, завтра чи післязавтра на Тернопільщині, вам розповість рубрика «Афіша». Дивимось.